Вже більше 10 років. Кухня «Мастер-шеф» запалює кулінарні зірки. Але цього літа зірки запалять кухню «Мастер-шеф». Карнавал закатували. Вони звикли до сейва софітів. Привіт, хлоп'ята! І бризок шампанського. Наконець-то, мандру на «Мастер-шеф». А як щодо бризок розпеченої олії? Готувати вмієте? А що не видно, як тут? Звісно, готуємо. Кожен день. Духовка – мій лучший друг. Мій кулінарний досвід – все життя. Я богиня готовки! Та невже! Мамочка все оформить. Ну, раз так, тоді... Ladies and gentlemen, are you ready? Yeah! Хай розпочнеться епічний зірковий заміс! Є це соревнування, малиш. Кожного тижня найнесподіваніші зіркові трійки зійдуться у кулінарному протистоянні. Битва будет насмерть. Щоб визначити, хто главний на этой прекрасной кухне, щоб вас нічого не вийшло. Ми їх розірвемо. Та отримати головний трофей проекту «Мастер-шеф Селебріті» – срібну пательню. Я хочу ту пательню! Сковородка буде наша. Пательня? Наша. Охрана, отмена. Ого! Побачимо, хто краще готує. А от тепер починається готовка! Погнали. Але! Ви ж на «Мастер-шеф» зіроньки. Що за туля з маком? Це ускладнення. Тримайте. Ти серйозно? Так. Ви що, гоніте, ребята? Це твій ніж. Самурайський меч. Це для фаршу. Ви що, реально? А я готував? А от так. Нам капець. Ой, дівчатки. Карколомки. Ой, мама! Неймовірні. Проколи мені в глаз. Та нестерпні. Мама! Це ненормально. Перепони. Прямо, а тепер налево. А можна в нас ще будуть стріляти паралельно? Ногті! Це називається тортури. Ускладнення, які перевірять на міцність їхню жагу до перемоги. Не психуй! Та нервову систему. Забери. Коли на кону виграв, в тебе вселяється. Диявол! Це твоє молоше. А не виглядиш. Як я кажу в битві екстрасенсів, це просто не вкладається в голові. Ну, от така я що? Відчайдушні. Несамовиті. Салфетка, салфетка! Подождите! Вони будуть готувати. У мене висока кухня! Попри все, крутіть. Готувати так, як ще ніколи не готували. Смачно. Пожалуйста. Вау. Я сейчас мы приедем домой, и он будет готовить. Да, я тебя люблю. Найзапальніша. Найвеселіша. Та найкулінарніша прем'єра цього літа. Ніколи не могла б подумати, що готувати може бути так весело. Це «Мастер-шеф Селебріті». Тож... 3, 2, 1! Поїхали! Як відомо, я перфекціоніст. А тому завжди власноруч перевіряю якість продуктів нашій коморі. А ще я отримую задоволення від свіжих продуктів. Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі проект «Мастер-шеф Селебріті». І це означає лише одне – тут і зараз розпочнеться завзята битва між зірками українського шоу-бізнесу.
Вони завжди сперечаються між собою, хто з них гарніший, хто розумніший, а хто пристрасніший. Але на цій кухні нас цікавить лише одне – хто з них краще готує. І сьогодні ми продовжуємо з'ясовувати, хто більш вправний кулінар – брюнетки або білявки. І я запрошую на цю кухню чарівних білявок. Оля Полякова, Аліна Гросу і Таяна. Ура! Пішли дівчатка. Оля Полякова в своїй команді кулінарний гуру. Вона дуже полюбляє готувати і навіть ділиться рецептами зі своїми шанувальниками. Таяна також добре знайома з кулінарією. І найбільше вона полюбляє пригощати рідних стравами паназійської кухні. Ножі Аліни Гросу також не припадають пилом у шафі. Але найчастіше вона готує прості та швидкі страви. Дівчата! Привіт, хлоп'ята! Хлоп'ята! Приємно вас бачити. Навзаєм. Вітаю, дівчата. Розкажіть, які у вас стосунки з кулінарією? Вона готує. Я богиня готовки. Дуже люблю готувати, роблю це все своє життя і дуже творчо підходжу до цього. І в мене є і кулінарні влоги. І так, дорогі мої, сьогодні я спекла правильну безглютенову пасту, без дрожжей і без сахара. Я в інстаграмі зараз готую усілякі дієтичні страви, тому що зараз карантин і люди хочуть їсти багато. Займаюся сироварінням, у мене є своя ферма козяча. Клас! Дівчата, а ви? Я почалась готувати рис з дуріаном. Причому я сама вигадала цей рецепт, я була на Балі і... Він же смердить! Ну, є різні, є сорти дуріану, які не смердять, насправді... Що то за дуріан, якщо він не смердить? Це називається груша. Багато чула про майстер-шеф, і особливо від свого брата, тому що він колись проходив на кастинг. Добрий день. Мене звати Богдан. Сестра-співачка Таяна. Таяна. Таяна? Співачка Таяна, ваша сестра? Вау! Чому я сьогодні на майстер-шефі? Яка моя роль? Тому що мені подобається готувати. Тому що я вмію надихати. Я вмію врівноважувати різні енергії. Я не супер готую, але я готую просту їжу. Прекрасна Аліна Гросу, яку ми з Таяною пам'ятаємо ще з дитинства. Це так круто, коли зовсім молода дівчина, але вона на естраді більш, ніж я і Таяна разом узяті. І що далі? За клан брюнеток сьогодні будуть відповідати неперевершені Надія Мейхер, Оля Цибульська та Дар'я Астаф'єва. Зустрічайте! Привіт! Ось вони! Надія Мейхер. Якщо вона не на сцені, то шукайте її на кухні. Оля Цибульська не уявляє себе без приготування їжі. Під час локдауну співачка не сумує, а вивчає нові рецепти. Дар'я Астаф'єва теж не цурається роботи на кухні. Нам треба їх вжарити. Нам треба їх вжарити? Вжарити? Це моя фраза. Алла риба, алла риба, алла попка де грас. Привіт, дівчата. Бачу, у вас гарний настрій, це дуже добре. Скажіть, чому ви краще, ніж команда червоних? Ну, дивися, ми разом важимо менше, ніж вони. Почекай, це ще не факт. Нас такими создала природа, уже побідітелі. Мої відчуття... что команда достаточно такая интересная у нас образовалась. Виктор, треба було лише запитати, чому ви краще, ніж вони? І все. І далі все працює само. Мечтала попасть в этот шоу, потому что все мои друзья и близкие знают, что я очень люблю готовить. Білявки, брюнетки. Попереду на вас чекає 3 випробування. За кожне ви будете заробляти бали. За перемогу в першому можна отримати 1 бал, в другому – 2. Команда, яка переможе в третьому конкурсі, стане багатшою на 3 бали.
А символ проєкту MasterChef Celebrity – срібну пательню – отримає команда, яка зможе набрати більшу кількість балів. А як ми її розділимо, ту пательню? Ні, не можемо. Ну як це? От ми виграємо це пательню. Це я придумала пательню, виграєш ти, і ми всі приходимо до тебе. На пельню. На пельню. Але пательня? Що ж буде, коли перемогу наша отримає команда Закрити синя? Закрити пательню, пательня наша. Ні, пательня ваша, наші хлопці. Це варіанти. А, це варіанти. Це варіант, дуже гарний варіант. А у вас третій буде, третій є? Третій. Знайдемо, знайдемо. Давайте. Просто зараз на вас чекає естафета MasterChef. Мадре мія. Да. Обом командам треба буде приготувати одну і ту страву. І всі процеси ви будете робити на випередки. Що ми будемо робити? На випередки, хто швидше. Я довго не міг визначитися зі стравою, яку вам потрібно приготувати на цьому випробуванні. Але чим ближче був конкурс, тим ясніше я розумів, що таким красуням потрібно давати італійську класику. І це ризотто з грибами. Вуу, це лігка! Обожаю это блюдо, на самом деле совсем недавно научилась его готовить. Мы были в гостях и просто влюбились в это блюдо. Приготування цієї страви я розділив на три етапи. На першому етапі вам потрібно нарізати гриби і цибулю шалот, а також принести рис. На другому етапі необхідно підсмажити гриби та цибулю, до неї додати рис, потім влити біле вино і випарювати кілька хвилин. І нарешті третій етап. Продовжити готувати ризотто, поступово додаючи бульйон. Коли рис буде майже готовий, додати вершкове масло, гриби та пармезан. Фінал етапу – готова страва і презентація. І що? А можна в ресторан позвонити? Є це поблизості? Доставка. Доставку, та. У вас зараз є 3 хвилини, щоб обрати, хто буде на першому етапі, хто на другому, а хто на третьому. Я наріжу, я швидко ріжу, я в цьому спец. Ти перший, ти тоді смажу. Я тоді смажу. Моя мама довге время прожила в Італії і до сих пор там живе. І вона дуже хорошо готовить італійську кухню. И ризотто в том числе, поэтому я неоднократно видела, как она это делает. Давай я третий закончу. Третий закончу. Потому что, ну, там нужно... Ты готовила ризотто? Нет, хоть раз? Я тоже поэтому не готовила. Давай я закончу, чтобы оно было идеально. Хорошо, давайте. Значит, кто будет готовить второй? Давай ты будешь второй. А ты тогда все нарежешь. Фу, уже легче. Наконец. Вже хочеться скоріше дізнатися, що там під коробками. Учасниці, які відповідають за перший етап, займайте свої робочі поверхні. А всі інші поки що піднімайтесь на балкон. Окей, ми тобі будемо кричати, допомагати. Дашка, удачі, давай. Кричіть, пожалуйста, кричіть. Сіла, боже мій. Ми тобі допомагаємо, Даш. Готові дізнатися, що під коробками? Так. Так? Піднімайте! Там зараз якісь штуки на руки. Ах! Ой! Це що таке? Краса! Рис! Я думаю, це якийсь новий сорт ризотто, тому що там 3 каші. Гречневая, рисовая і чечевица. І сьогодні ви перевтілитесь у попелюшок. Перед вами 2 принца. Ну, як 2 принца? Принц і його, ну, чорний кінь. Щоб швидше потрапити на балкон, треба швидко перебрати всю крупу. Так, розділіть на 3 і вибрати рис. Злісна мачуха попросила передати, що вибрати рис на ризотто буде достатньо. Ви що, реально? На приготування у вас буде 45 хвилин. Та раджу розподілити час так, аби ви встигли приготувати ризотто. Готов? Да. Час пішов. А сито не просіє, він там дуже... Да? Сито не поможе тобі, ні? Да ладно! Блін,
Послушайте, есть же секрет какой-то. Даша, ты так не сделаешь. Девочки, не... Да ладно, сейчас как в детстве. Помните, в детстве, в советские времена? Выдала свой возраст. При мне запускали «Аврору» в бой. Сейчас вы вот это по накатанной, пальчиками быстро. Я не знаю, если не будет принца после этого конкурса, я манала. Будет принц! Будет! Ничего сложного, просто ты входишь в раш, ну, для спины, я думаю, это не продумано. Жменьку нам буквально. Вот, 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 молодец, ты молодец, да, вот умничка, так. Вот так. Вот смотри, как Даша делает. Она делает лучше, чем Даша, все. Я бы эти ногти обрезала, блин, если бы я знала. Надо было мне пойти на ногтение, я бы быстро бы там сейчас... Я гречку в детстве так перебирала, как огонь. Ковырялася с цими ногтями. Алина, подвинь кучу к себе ближе, да, к белому, ближе. Да. Це було дуже для неї складно, і в неї трошки не виходило, і ми всі дуже-дуже нервувалися. Аліна, не треба здаліка тягнути, тягни прям близько возле Ріса. Оль, ти мені чимось мою маму нагадуєш. Оля у нас як моя мама. І важливо, щоб було шумно, голосно. Що ти граєшся, блін? Оля, не кричи, ти будеш пустила сюди, давай, давай, вот так, вот так. Оля зараз дуже допомагає, вона так кричить, що я вже срався. Я не знаю, чи я можу казати такі слова. Аліна, швидше, блін! Не можу, я хочу її задушити. Я задушити її хочу. Аліна, швидше, все! Коли на кону виграш, в тебе вселяється диявол! Аліна, мерче! Мерка, Аліна! Да. Знаєте, чого, Віктор, в мене сусідка робить так кожного ранку. Виходить на балкон і там зразу... Дівчатки, извините, я тут насорила. Ти, ти крута. Очень... Ти молодчина, все бомба. Ти молодець. Да. Оля, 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 давай, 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 чего давай. Просто ну... посмотреть. Все хорошо, смотреть, блин, же. Полякова, ты бы уже все приготовила. Я бы уже все приготовила и уже бы закончила. Ничего страшного, все у нас выйдет. Все, молодец. У меня с моторикой очень хорошо. Я быстро делаю все руками. Ну, как вы видели, рис тоже я быстро перебрала. Это шалот? Нет, это не шалот. Нет, это не шалот. Нет. А где шалот? Покажите. А, вот, все, я нашла, нашла. Вот, вот это, да. Все, супер. Боже, осторожно. Держи, держи. Нарезала грибы и нарезала лук-шалот. Это я очень быстро делаю, профессионально. Отже, кто первым завершит первый этап, сейчас увидим, и это будет... Команда! Дашка, палочку, палочку! Синий! Ага! Аліна, швидше, блін! А Надія вже тут, добре. Я вже можу? Коробку треба підняти. А, господи! Ви маєте дізнатися, що там. Ага! Що там? Що це? Не зовсім поняла, зачем це. Потому что, ну, ризотто, как бы, оно немножко в другой посуде готовится. Це весь посуд, яким ви можете користуватися на другому етапі. Жодних сковорідок, лише ця таця. Слушайте, ну, я привыкла к разным условиям жизненным и ситуациям, поэтому, конечно, стала выкручиваться и там, ориентироваться быстро по местности. Тарелку с рисом ставь туда рядом. Тарелку с рисом! У Олі прям перемога стояла на першому місці. У мене такого, напевно, не було, можливо, і тому я так абсолютно повільно робила це. Аліна, біги! Молодець! Умніця, крещення огнем! Це такий позор. Ага, в
тільки що була Таяна, вона мала вже доготувати все. Бачила там просто піднос, на якому потрібно було смажити ці всі продукти. Ну, це був шок. А ви спеціально оцю пательню таку дурну взяли, щоб нам було тяжко, да? Моя відповідь – так. То ви якісь знаєте, хто? Хто? Ці, які портять все. Знаєте, на що вона була схожа? На тарілку, яку видають в американських тюрмах. Це такий був піднос з такими виямками. Одна їда тут, друга тут, третя, так у них в тюрмах. Ділай менше огонь, здвинь ту штуку, здвинь її. Здвигаю, секундочку. Так, ріс туди. І тут нам видали якусь собачу таку тарілку. Там ти ж смажеш одне, там друге. Вина візьми. Боже, я не п'ю, я не знаю, як відкривати вино, господи. Я смогу, я все могу. Потом між ног і видерни чеку. Я молодець, я все могу. Я правильно делаю хоть, ні? Ну так. Тепер тянуть? Я можу допомогти. Ногами, ногами. Що? Между... Таяна, Таня, я можу допомогти. Таня! Давайте я допоможу. Да? Давай. Так. Все. Спасибо. Нема за що. Бачили, як я відкрив вино? Да. На вас не кричали, до речі? Поки що ні. Ні. Ну, вона побачила, що я... Дивно, бо Оля вже готова кинутися на жертву. У мене висока кухня! Це вино почало горіти. Палати, я себе відчула просто на якійсь пекельній кухні. Я боялася, щоб в мене волосся не згоріло. У мене там все відбувалося дійсно, як на майстер-шефі. Лучше б я пішла готовить. Я зараз лопну. Зараз все буде, почекай. Не надо, Оля! Слушайте, я грибов не буду все гриби добавляти. Ні, там много грибов. Готовила лук, готовила грибы. Нажимай, давай, нажимай, давай, нажимай, нажимай. Я нажимаю, а все. Умница. Давай. Умница. Чуть-чуть, чуть-чуть. Классно, мне так нравится. Добавляла рис к грибам. Надя, Надя, бери палочку. Надя, сюда. Иду, иду, Надя. Да, сейчас, сейчас. Надя, да беги уже, палочка вот. Все, иди, иди. Таня, швидко йди, все! Одночасно команди залишають другий етап. Давай, швидко, біжі, біжі, біжі. Молодець. І зараз ми побачимо богиню кухні. Це вона. Ура! Так! Ага. В приготуванні ризотто надважливо періодично доливати бульйон до рису. І цей процес ви будете виконувати виключно з допомогою цих трубочок. Хорошо. Дивіться, ось так. Я поняла, я все знаю. Спасибо, не надо. Коли я готувала в кінці вже цю історію, було дуже мало цього риса, масло відділилося. На цій сковорідці було неможливо готувати. Ой, клас! Я впевнений, що дівчата бояться щось сказати погане. Лише хвалити можуть. Клас, супер! Оля, трубочкою! А я вже налила! Хвати, ще трошки одну ще порцію додав, може? Мені здається, що буде забагато. Мені, да, щоб немного було. Він буде довго википати. Ти ніколи не знала, що можна пальцем закрити, і тоді в трубочку набирається бульйон. Такий лайфхак, тепер вдома буду гратися. А сир? Где он? Сир где, ребята? Сир пармезан, где? Де сир пармезан? Вот. А це пармезан, дай кусочок. Щас, отстань.
Я в цей момент, коли вона кричить «щас», помічаю, що на поличці стоять потерті сири. І я починаю хапати, думаю, ах ти коза, якщо ти не даєш цей, не хотіла ділитися, я тобі не дам той. А, зато я моложе! Що ви робите там? Оля! А не виглядиш. Що ж ну ще? Ви бачили, що творилось там? Ти пасов! Полякова розізлилася, що я молодша. Покажіть, яка вона. Вона хоче, щоб всі думали, що вона світла і свята. Покажіть, насправді, Полякова б'ється за сир, хоча сиру має повну хату. Мене била цибульська там. Vamos a probar conmigo. Yo no soy cocinera, soy cat. Так, запахло жареним. Запахло весною. Ектора, ви розумієте, що може бути, коли, ну, страва синів буде смачнішою в цьому конкурсі? Ви ж розумієте? Саме тому я вирішив делегувати фінальний вердикт моїй правій руці – Дмитру Танковичу. Думаєте, може ні? Да. Це не вітер, це Оля Полякова. Ей, де моє масло? Ти неземна богиня кухні. І пісень, і ніг. Оля, Оля, прикрашай, от там тім'ян, тім'ян є, біля грибів тім'ян. І ще пересип пармезаном зверху. Увага! 10! Пармезан, пармезан! Присипаю. 9! Ще чуть-чуть 8. Можна пармезанчик. Оля, ну... 7! Ну все. Це дуже красиво, дуже. 6! У-у-у-у! Оля, 5. Молодець! Олю на кухні так не прибирають. Оля. А, Оля. 3. 2. 1 секунда. І стоп. Час вийшов. Дуже гарна презентація. Ектор, я зібрала. Добре, що ви виправилися. Молоді. Боже, ну це дуже як на екзамені. Як на екзамені. І я звикла до того, що всі, хто куштує, куштують в мене у гостях мої страви або мої домашні, вони завжди дуже аплодують. Вони захоплено, присмакуючи, розхвалюють. І я до цього дуже звикла. І це для мене, як знаєте, як виступ на сцені. Там нітя-нітя стинет. Розпочнемо з команди синіх. Amigo querido, mis besos, lo mejor que mi comida. Muchas gracias. О, конечно, все куплено, все понятно. Сиеста. Слухайте, ну. Браво! Ці дівчата точно знають, як протарувати дорогу в шоу-бізнес. А знаєте, я завжди кажу, те, як презентують страву, також дуже важливо. Тож, дівчата, є щось, що б ви хотіли змінити у вашій страві? Я б хотіла змінити тарілку. Ні, це прекрасна тарілка для подачі ризотто. Я б ще зробила порцію побільше. Ну так, як ми всі на дієті, то норм. Я погоджуюсь, за пропорціями мікрогріну забагато. А ось щодо смаків ризотто зараз дізнаємось. Діма, приєднуйтесь. Дякую, Ектор. Ну, все, що можу. Пошли цілувати опять. Шучу. Колір ризотто правильний. Рис не розварився, він альденте. Мені подобається, що ви добре попрацювали зі спеціями. Солі саме стільки, скільки потрібно. Я можу сказати, що мені сподобалося, Ектор. Доїдай. Це смачно. Бесаме мучо! Бесаме! Бесаме мучо! Кому си переста ноча ла ультиму бе! Бесаме! Бесаме мучо! Кому си переста ноча ла ультиму бе!
Пердерте, пердерте, деспуес. Треба пердерте. Боже мой. Забирайте свою страву. Дякую. Добірні та доступні продукти знаходяться набагато ближче, ніж ви можете собі уявити. Спонсор показу – торговельна марка АТБ. АТБ – свіжість під контролем. Таких презентацій ми ще не бачили. Ніколи! Estas por tu! Вау! Дякую! Смачного, хлопці! Смачного. Дякую! Дякую! Дуже довго вибирали рис, і тому в нас вийшла така маленька міні-порція. Мішеліновська порція. В неї є своя думка, вона вже все відрахувала, вона в житті вже мільйон раз одне й те саме робила на цій кухні. Вона знає, як в неї має бути. І у нас вона зразу ж зайняла домінуючу позицію, тому мені щось казати і якось її чіпати не дуже хотілося. Щодо порції, все добре. Але схоже, що в ризотто забагато олії. Ви там, де олія, не беріть. Беріть, де ризотто. Це інший смак. Ага. Перша і друга страви, вони різні. Угу. І це все, що я хочу сказати. Все? Так. Окей. Дуже дякую, Дима. Ваша єдина помилка – це кількість жиру, яка відділилася. Через те, що бульйон додали зарано. Презентація чудова. Великолепно. Клас! Я це запам'ятаю на все життя. Я багато масла дала, тому що я там звикла, що я ж готую нормально, в сковородці великій. А тут того ризотто було, як кіт наплакав. А ви почули, що там у страві, Ектор, був розмарин? Ви це да, відчули? Да, це прикольно, да, правда? Але він лежить зверху, там тяжело було не почути. Ні, він не зверху. Зверху то тім'ян, а розмарин у мене в бульйоні готувався. Так, я видав всі деталі. Дівчата, мені дуже подобаються ваші емоції, настрій та те, як ви одна одну підтримуєте. Що стосується страв, обидва ризотто – це добрий результат. Але є одна команда, яка приготувала страву більш наближену до традиційного італійського ризотто. І це команда… Команда «Сині». Вітаємо команду синіх, ви заробляєте один бал, але я хочу підтримати команду червоних. Все нормально, це лише початок. Нас засмутило, тому що ми дуже хочемо виграти ту бісову сковорідку. Але в нас ще є попереду два конкурси, я думаю, що в нас все вийде, тому що я дуже люблю готувати і наша команда найкраща. Улюблена страва може смакувати краще, якщо доповнити її освіжаючими нотками. Спонсор показу – торговельна марка «Квас Тарас». «Квас Тарас» – вдале доповнення смачних гостинних моментів. Настав час другого етапу. Ми вриваємося на кухню. Команди, з поверненням на кухню «Мастер-шеф». Команда брюнеток у синіх фартухах у своєму арсеналі має один бал. Вітаємо! Ура! Ура! Як ми за вас раді! Коли отримуєш перемогу, хочеться лизнути її ще хоча б раз. І я сподіваюся, що з наступним конкурсом ми впораємось так само круто.
Але команда червоних, не засмучуйтесь, тому що я нагадаю, зараз буде другий конкурс, а в ньому ви вже можете зробити 2 бали. Це круто. Сьогодні на вас чекає дуже креативне та веселе випробування. А саме кулінарний крокодил. О май гад. Ідеально. Я безкінечно вдома на всіх каких-то наших дружеских собраниях мы играем в эти всякие игры, где нужно показывать. Я the best. Я всегда умею так показать. Ну, чего я еще не показывала в жизни? Все показывала. Я никогда не играла в эту игру. Я граю крокодил зараз із Нестором. Нам подобається ця гра. Найчастіше показує Нестор, я відгадую. Дуже кайфую. Я люблю играть в разные игры. И детские, и взрослые, но крокодил я в жизни играла, ну, может быть, от силы там 4 раза. Для тих, хто в дитинстві грав в інші ігри, я нагадаю правила. Одна людина жестами показує загадане слово, а її команда має розгадати, що саме їм намагаються донести. Ти маєш мовчки пояснити своїй команді, просто пальцями, руками, очима, не знаю чим, всі інгредієнти, які входять до складу страви. А команда має розгадати та паралельно приготувати страву. Можете обрати зараз одну дівчину з вашої команди, бо її задача буде запам'ятати всі деталі і донести їх до команди. Я спросила, кто классно показывает, потому что я знаю, что показываю классно я. Конечно, я чувствовала, что я тоже могу показать, но мне почему-то казалось, что я, наверное, больше пригожусь на кухне, вот, потому что я человек такой достаточно организованный. Показывать рецепт нам будет Даша. Окей. Мы готовить будем. Хорошо. Показывать я умею. Да. Ага. Дуже добре. А у нас будет показывать Танюша, а мы с Алинкой будем вдвоем готовить. Як стёщую просто. Оскільки я досвідчена куховарка, я буду готувати. Алінка трохи плаває в продуктах. Я думаю, що з цим могли бути проблеми. Тому я взяла її помічницею. Готувати ви будете по черзі, тому зараз необхідно визначитись, яка команда зіграє першою. Хто буде першим, а хто другим, визначить дуже проста гра, яка має назву «Камінь, ножиці, папір». Клас! Я в інтернеті напередодні побачила лайфхак. Якщо дуже швидко грати в цю гру, то твій суперник обов'язково покаже ножиці. Ідемо швидко грати. Давай, ми з тобою вдвоєм. Давай, пішли. Давай. Іди сюди, бігу. Можете робити це там, тому що давай. Це небезпечно для нас. Будь ласка, поверніться, будь ласка. Добре. І робіть це там. Та, дуже швидко. 3-4. Чому я говорила? Давай швидко, давай швидко, давай швидко. Я розуміла, що вона покаже ножниці, а я покажу камінчик. Та ні, стійте! Отлично, ми виграли. Ви йдете, працюєте. Ти так говориш, як будто ми йдемо не грати, а... І це спрацювало. Команда червоних працює другою, так? Команда синіх – першою. Все. На приготування страви у вас буде 20 хвилин. Зрозуміло? Так, кларо, кларо. Тепер усі, окрім тієї учасниці, яка першою буде показувати страву, покиньте на деякий час кухню. Першою почала команда синіх. Ну що ж, для пекучих брюнеток я спеціально підготував гостреньку насолоду з Азії. Це... Ломейн кон вегеталіс. Когда я вышла и услышала название блюда, у меня что-то внутри опустилось. Что-то. Самообладание, моя уверенность. Все опустилось внутри. Если бы я была мальчиком, опустилось бы что-то еще. И говорю, а что це?
Для початку потрібно нарізати овочі: моркву, червону цибулю, перець, гриби шиїтакі. Також відварити локшину. Для соусу необхідно змішати кунжутну олію, соєвий соус та цукор. Капець, як це показати? Думаю, господи, як показати? Як показати масло сезама? Як це показати кунжут, як показати? Такого я ще не показувала. Потім необхідно підсмажити овочі, додати локшину, соус, бок чой та все добре перемішати. Подождите. А як пак чой показати? Що таке пак чой, об'ясніть? Бок чой – це овоч такий. Схожий на шпинат, такий зібраний, приблизно ось такого розміру. Я коли услышала це слово, я не знала, що це так називається. Я думала, це якась там міні-капустка. Ну, в житті, коли щось готуєш, додаєш бок чой, це міні-капустка якась. Страву подаєте з кунжутом та нарізаною зеленою частиною цибулі. Ектор, мій кумір просто. Ми зайшли і побачили Дашині перелякані очі. Дівчатки, много не говорите, слушайте внимательно. Ні, вже не розмовляємо. Ми знайомі мужчини. Вона махала, що це щось нереальне. Ми зрозуміли, що це буде якась складна страва. Час пішов, поїхали. Я. Наливаю воду. Я наливаю воду. В командной игре очень важно распределить роли. Я сразу показала. Ти берешь кастрюлю, наливаешь воды, ставишь на газ. Это очень важно. Потому что пока они сейчас будут допетривают, что куда зачем бежать, очень важно, чтобы закипела вода. Так, кролик, морковка. Одна. Подожди, подожди. Круглое что-то, яйцо. Перец. Перец я смешно придумала показать вот так. Я не знаю, почему, но такие ассоциации. Перец, чеснок. Солодкий перец. Солодкий перец. Перец. Да. Так, я бегу, я тогда бегу за этим. Цибуля. Цибуля. Приготуйте полякову, будь ласка. Це буде дуже смачна страва. Блистить, вона блистить червона, червона. Цибуля червона, я поняв. Цибулю, одну червону цибулю. І зелені стручки, так? Да? Все. Я даже, чесно, сама даже поразилась, як быстро дівчонки угадували. Даша дуже гарно показує, і дівчата відгадують дуже швидко. Лапшу показала з ушей. Знімаємо. Макарони? Та господи. Лапша, лапша. Рисовая лапша. Вот эти дела. Надеюсь, меня не засудят. Боже, це був мій страшний сон – різати на мастер-шеф. Йоханий бабай. Бляха, цибуля ріже цибулю. Ви що? Це ж канібалізм. Кастрюля, сковородка. Разогреваю ее, наливаю масло. Кунжутное масло я показывала, маленькие капочки и наливается. Кунжут. Кунжутное масло. Дуже круто. Так, дівчата, трошки готуйте, не переводьте продукти, бо нам що готувати. У нас вистачить і для вас також. У нас все є. Боже, як гарно працювати на дорогому, багатому каналі. Так, згоден, дякую. Мені також приємно. Що робити? Соус. Так.
Было сложно объяснить соус, ингредиенты соуса. Ну, объясняла, что сначала соевый соус. Ну, как ты его покажешь? У меня такая ассоциация. Бляха, як воно? Соевий соус, да? Так. Дашка! 10 хвилин, дівчата, залишилось. Майже все вже показали, так? А що залишилось? А, я знаю, що залишилось. Так, це буде непросто. Очень сложно было бок чой показать. Овоч, коза їсть, коза за... Трава? Капуста? А, трава, трава, яка? Вонюча, пахуча? Тмін? Петрушка, укроп? Кінза? Как показать в общем, что такое бок чой? Это трава, зелень. Как показать? Козочка ест зелень. Дашка щось купала в землі, ми зрозуміли, що його сюди садять, воно там проростає, що його їсть якась тварина, значить це щось зелене. Швидше за все, що це якась капуста або зелень. Бляха, я йду гляну зараз по формі. Зараз ми знайдемо. Ні? Я навіть не могла зрозуміти, що це в принципі. Це що, овоч, фрукт, чи це, не знаю, деталь якась? Потом думаю, боже мой, наверное, я не так показываю, показываю бок. Бедро? Бедра. Апельсин? Оно бока. Большое? Оно большое? Мясо? Жопа! Бедро! Ну, короче, бок никто не додумался, что это бок. Девочки не знали это название. Я тоже не знаю. Потом... Думаю, на что это похоже? На щавель. Я показываю щавель, листочек, щавель. Щавель! Щавель! Это бок чой. Я не думал, это ж принят. И это правильно. Правильно? Да. Цибульская побежала за щавлем, а принесла бок чой. А это было и рассчитано, Олечка. До сьогоднішнього дня я жодного разу цю капусту в житті не зустрічала. Ну, я її, напевно, їла, але я не знала, що це бок чой, і не знала, що з нею робити. Це було складно. Залишилось 4 хвилини. Соус туди! В блюдах, которые готовятся вок, вот восточные блюда, которые с соусом, очень важно, чтобы был яркий выраженный вкус соуса и преобладал в этих блюдах. Давай. Где соус? Тарелку принеси, тарелку. Тарелку принеси, белую тарелку, да? П'ять, чотири, три. Та не прибирайте. Ви що, до свекрухи прийшли? Та да. Одна секунда. Стоп, час вийшов. Дашуля, молодець. Сьогодні вистачає соєвого соусу, я бачу, маловато. Ну, так, на вид, ви ж поняли, це вок. Дайте шампанського! Шампанського! Настав наш час, вийшла Таяна. Для вашої команди у мене ефектна азійська страва під стать яскравим білявкам. Це... Яловичина з брокколі в часниково-імбирному соусі. Для початку необхідно нарізати м'ясо. Для соусу необхідно змішати соєвий соус, цукор, воду, рисовий оцет, кунжутну олію та кукурудзяний крохмаль. Я не знаю, як можна пояснити рисовий оцет і кукурудзяний крохмал. Як можна це пояснити? Далі необхідно обсмажити м'ясо. В цій же пательні посмажити брокколі, потім тут же посмажити часник та імбир, додати соус, готове м'ясо та брокколі. Перед подачею необхідно прикрасити страву кунжутом та зеленою цибулею. Дякую. Нормально? Yes.
коли я побачила всі інгредієнти, які мені треба було пояснити, я стала і думала, що я зараз буду плакати. Все нормально буде. Телятина під чесниково-імбирним соусом. Час пішов! Стегно... Бика. Говядина. Говядини. Ріжки, що є. Така тварина рогата. І Оля зразу зрозуміла, що це яловичина. Так, я пішла. Відгадуй. Кролик, капуста. Зелена капуста, капуста. Велика. Брокколі показувала мені капусточку зелену. У мене ж зелені нігті і показувала, що це зелена капусточка, яку гризе там кролик. Білокочанна? Кальрабі? Давай. Мені... Або брокколі? Брокколі, що? Я візьму сковородку. Перець, сіль, кунжут, масло. Кунжутне масло. Кунжут і вичавлений, тобто це кунжутне масло. Що ще? Давай. Сковородка, кунжутне масло. Японський соус. Соєвий соус. Все, хорошо. Соєвий соус, да, у нас соєвий соус. Це зрозуміло. Японський соус. Японський бог! Команда Сирік, що скажете? Як вони працюють, а? Таяну я подожду після передачі. Покажу прийомчик. Хая. Таяна класно показує. Супер, профі. Видно, що вона обезьяна професіональна. Ну, я теж. Отлично, далі. Що? Чесник. Чесник! Мала, чесник неси! Чесник несу! Чесник заказала Кам'янєва! Чесник – це ми як вампір, ми показуємо, що ми зганяємо злий дух чесником. Знає діло в вампірських ділах. Найскладніше, що було в цьому конкурсі, пояснити імбир, рисовий оцет і кукурузний крохмал. Імбир? Абсолютно я навіть не могла уявити, як це можна пояснити. Подожди, що? З землі виколупувати. Перець, редька, дайкон. Ну, я почала показувати, що його викопують, тобто це корінь. Тобто треба було зрозуміти, що це корінь. І я намагалася показати, що з нього заварюють чай. Коли ви випиваєте, то дуже він гострий і тобі гаряче. Господи, сельдерей! Імбир, імбир! Імбир і чесник! Вот это мне очень понравилось. Ну и реально, как имбирь показать? Я не знаю, как бы я показала. Wow. Давай дальше. Рисовий оцет. Я не могла навіть уявити, які асоціації можна показати команді, щоб вони зрозуміли. Я кунжут. Насіння якесь. Рисовий оцет, я думала, що треба логічно пояснювати. Я показала на Аліну, яка вибирала рис в попередньому конкурсі. Насіння, не соняшникове, насіння, рис! Який? Корічневий. Длинний. Рисова лапша. Рисова. Рідина, рідина рисова і дуже кисла. Рисовий уксус. Уксус. Рисовий уксус. Ще, давай далі. Вау! Далі, далі, рисовий уксус. Кукурузний крохмал. Кукуруза. Перетерта кукурузна. Ні, мука, кукурузна мука. Ні. Я їм кукурузу. Правильно, потім її перетирають і варять з неї, і залишається оця рідина, яка робить желе, крахмал. Крахмал! Кукурузний! Де він, блін? Що це було? Я не знаю, як Оля догадалася цими всіма моїми рухами. Просто я
дуже полюбляю азіатську кухню, я на ній знаюся, і в мене все це є дома. Тому, коли я почула, що там буде соєвий соус і кунжутне масло, я вже зрозуміла далі, що там буде часник і імбир, крахмал, тому що це складові азіатської кухні, я це готую вдома. Вау! Я хочу сказати, вот що це да. Дуже круто, так? Вау, вот это да! Взагалі, я здивувалася, коли вони все відгадали, і це було настільки круто, я відчула таку полегшеність, я відчула таке натхнення, що я молодець, що я змогла їм показати. Коза, я тебе ненавижу! Поїхали готувати? Правильно я режу? Это хорошо? Точно? Рисовий уксус іди найди, бігом! Накерувала всім процесом там на кухні, не давала бідній Аліні нічого зробити. Аліночка, варто придивитися, так і в шоу-бізнесі Оля не дасть дорогу, так що треба трохи штовхатися ліктями. Що робити їй? Мені розкажи, я їй розкажу, що? Все-таки хочеться, щоб до тебе як до, ну, вже такої з досвідом людини відносилися. Так, кастрюлю де бери. Я побачила її в першій грі, бачила її таку трошки повільність, таку трошки невпевненість. І тому я вирішила взяти на себе весь удар. І оскільки я дуже хотіла, щоб наша команда в цьому конкурсі вже все-таки виграла, тому що ми програли в попередньому конкурсі. І тому я хотіла все взяти на себе. Де ця штука мішати? Принісь її бігом! Золушка! Якщо хочеш щось зробити гарно, зроби то сам. Я так по життю роблю. Я тому монтую сама кліпи, монтую сама свої концерти, приймаю участь в аранжуваннях. Моя сковородка подягуста! Тихо! Моя сковородка! У вас дуже багатий, хороший канал. Тому ви можете собі дозволити купити нові сковорідки після Полякової. Спасибо большое, Аліна! Мішай! Алінка, мішай! Мішай і нам не мішай! Мішай, не мішай! Коротше, коли це вже дійшло до того, що я не встигаю щось нарізати, Оля мені... Ану пішла, ану то, ану все. Цей момент мені якось, можливо, по моїм емоціям це зрозуміло, типу, блін, що таке? За що мені це? Оля, ти гірше, ніж свекруха, я тобі серйозно кажу. От, хорошо, що в мене дівчатки. Хорошо. Хлопцям би не повезло. Так, дітка, давай чисть чеснок. Знаєте, ми були в такій зв'язці з Таяною, що, якщо чесно, я і так от з нею була. Вона була моїми руками, розумієте? Вона все, що вона показувала, я це все робила. Ми з нею були в такому контакті, і тому ця робота дуже гарно спорилася. Так, далі. Брокколі, давай, сюди. Уже? Ну, подожди чуть-чуть. Ребята, що там у нас со временем? Що там, мені кажется, уже все? Ні, ще 5 хвилин. 5 хвилин? Да ладно? Так. Які ви злі? Я змогла їм показати абсолютно весь рецепт, послідовно, всі дії, як потрібно робити. І вони, звісно, справилися з цим неймовірно класно. Залишилось 2 хвилини. Ріж ту довбану копи-пи-пи! Просто хана. Если бы это было на моей кухне, я бы всем им дала люлей. Полякова орет, как бешеная, ругается. Господи, я веду себя как истеричка, это пипец. Ну вот такая, шо? Остання хвилина. Презентация. 5, 4, 3, 2, 1, стоп, сейчас вижу. Спасибо, дорогая. Спасибо. Полина, огромное спасибо. Я надеюсь, что я смогла вам объяснить все. Очень было круто, не знаю, вкусно ли. О, ну красиво получилось. Першою презентували дівчата свою страву.
Спасибо большое. Как там говорится по-испански? Приятного аппетита. Buen provecho. Buen provecho. Ага. Вау. Такий гарний український акцент. Да. Діма. Так. Дімо, ваші коментарі. Що, мені подобається, я люблю м'ясо взагалі. Брокколі попробуйте. Брокколі, видно було, що вони його в останній момент поклали на вогонь. Так, давай не розказуй. Я взагалі люблю брокколі варити альденте, тому що коли її переварюєш, вона перетвориться просто в якусь кашу. Вони думали, що вона сира, що вона не готова. А вона в нас була, то готова. Ектор повторює і повторює свою пробу, значить, блюдо вдалося. Для мене завжди, коли мій чоловік каже «дай ще», для мене це комплімент. Так він мені говорить не тільки на кухні. Опа! За спеціями ідеально. М'ясо не перетримане, не жорстке. Соус смачний, його достатньо, він додає страві необхідного смаку. Мені подобається, що капуста брокколі альденте, хрустка, ви зберегли її колір. Наступного разу трошки менше олії. За все інше дякую. О, Боже. Моя рибка. Команда синіх, будь ласка, підходьте. Ой, ой, ой. Ой, Даша. О! Ну ось, нарешті. Давайте їсти Ектора. Это запрещенный прием. Попросили подать. Я подала. Как сидя, стоя. Я решила подать лежа. Помогите даме встать на мостик. Вау! Презентація була дуже гарною. Дякуємо вам. Дуже. Дуже гарно. Досі тепла. Досі тепла, тому що я принесла. Вона підігріла на животі в себе. Тобі в ній живот. Якщо ти розумієш, о чому я. Перше зауваження. Чому вони завжди нас лякають, Ектор? Я не знаю. Я не розумію. Все ти розумієш. По-багатому. По-багатому? Звісно. Це на двоїх, пацани. Локшина і овочі приготовані смачно. Мені подобається. Але є один принциповий момент. Це китайська кухня. І ми всі знаємо, що смаки повинні бути насиченими. Цього бракує. Здебільшого через те, що у вашій страві дуже мало соусу. Його всього лише кілька крапель. Він просто розчинився в такій кількості локшини. І лапша в нас проварена правильно, овочі приготовані правильно. Єдине, нам не вистачило трохи цього соусу. Дімо, що скажете? Ну, слухайте, скажіть, що в нас краще, і пішли вже. Давайте пательню і поїхали додому. Діма, в тебе печія, тобі гостре не можна. Що? В тебе печія, тобі гостре не можна. Чому в мене печія? В мене все нормально. Я сказала, у тебе печія. Так. Ну, куди тобі? Ну, тобі треба схуднути, в тебе печія. Ну, буде печія від соусу, якщо забагато гострого. Не можна. Треба спочатку схуднути, а потім їсти ці всякі азійські соуси. Діма, не ображайся, я тебе дуже люблю. Але схуднути треба. Команда синіх, забирайте, будь ласка, страву. Смех. Діма, не ділай ошибку. Дашулька, забирай. Воно, моя страва така смачна, що я вже її з'їла. Дімо, обговоримо. Недовго тільки. Одна ошибка, і ти ошибся, як я говорила. Діма, я дуже хорошо все показую, не тільки крокодил.
Тема цієї програми – китайська стріт-фуд. Є одна страва, яка дійсно перенесла нас на ті багатолюдні вулиці Китаю зі смачною вуличною їжею. Саме ця команда сьогодні перемагає. І це… Червоний! Знаєте, як діти дурні. От я вам скажу, я вже стільки в шоу-бізнесі. Вже я могла б ходити так, знаєте, ну не виграю, ну що? Я що, перестану збирати свої стадіони без цього виграшу? Але ні, я хочу ту пательню! Ну, я думаю, що це все несправедливо, тому що, знаючи, що актор любить м'ясо, йому підсунули м'ясо. Звичайно, між лапшою з овочами, з конвердадурес і карне. Він вибрав карне, бо хоче м'яса. У нас така ситуація. Команда синіх – 1 бал, команда червоних – 2 бали. Ми отримали 2 бали, і ми вирвались вперед, нарешті, до своєї перемоги. Але! Попереду третій конкурс, в якому кожен з команд може заробити одразу 3 бали і стати переможцем нашого шоу. Я впевнена, що в наступному конкурсі ми побідемо. Я вже завелась, нікому остановити. Важливо, коли техніка може слугувати справжнім помічником на кухні і, як правило, забезпечувати втілення найсміливіших кулінарних фантазій. Спонсор показу – торговельна марка «Беко». «Беко» – готувати професійно може кожен. Настав час третього етапу, і ми з енергетикою, з позитивом заходимо на кухню і бачимо там 3 коробочки. Ми трішки налякалися, тому що ми вже знали, що в тих коробках може бути після тих попередніх 2 конкурсів. Зовсім скоро ми дізнаємось, кому з вас дістанеться срібна пательня. Символ нашого шоу «Мастер-шеф Селебріті». І хто ж це буде? Білявки чи брюнетки? Звісно, брюнетки. Та спочатку пригадаємо, скільки у вас балів. Червоні, скільки у вас балів? У нас 2! О! Круто! А команда синіх? Нам достатньо і одного. Ну, чесно, хотілося надерти зад цим 3 червоним дівчатам, тому що вони витріпали нерви, і, чесно, я оглохла від Полякової. Мені хотілося спокою і перемоги. Але я хочу нагадати, зараз буде весело, цікаво, і ви зможете заробити вже 3 бали. Куди ще веселіше? Обидві команди мають презентувати нам однакові страви. Проте умови приготування цих страв будуть нерівними. А ось приготувати вам потрібно буде найвідомішу українську класику, яку знають і обожнюють у кожній хаті. А кожна господиня має свій власний рецепт приготування, яким ніколи ні з ким не поділиться. Здогадалися, про що мова? Який крав'янка? Борщ на сметані! Борщ! Борщ! Правильна відповідь – борщ. Вітаю вас, молодці! Я бачу, що ви не зводите очей з цих коробок. Тобто, Екторе, піднімаємо. Кому сімпри? У мене, як завжди, шикарний набір посуду і девайсів. Все необхідне для приготування ідеального борщу.
А натомість під моєю коробкою вас чекає сюрприз. Ой, блін. Сюрприз. Пойдет, все нормально. Чесно, я трохи припухла, коли побачила, що під коробкою. Якась незрозуміла кастрюля, сковорідка дирява, дві пари манікюрних ножиць. Це просто був якийсь жах. Привіт, дівчата, як справи? А я готував. А отак. Готав. Увага! О, ось головне. Що це таке? Інгредієнти. А, все нормально. Серед цієї купи банок є лише одна, в якій знаходиться необхідно для приготування квасоля. І лише, якщо вам пощастить, то ви вгадаєте з першого разу. А якщо ні, то доведеться відкрити всі. Ми розіграємо ці набори між вами. Таким чином ми підготували для вас 12 питань. 6 питань про білявок і 6 про брюнеток. А відповідати ви будете на запитання про своїх суперниць. Клас! Добре. Команда, яка дасть найбільшу кількість правильних відповідей, отримає все найкраще для комфортного приготування страви. А ось інший дістанеться горе набір. От так от. Капець. І перше питання у мене до білявок. Давайте. В якому році Надія почала працювати на телебаченні? У 2002-му, 2006-му, 2012-му. Неймовірні історії кохання вела Надія, і мені здається, в 2006-му. Отож, білявки, ваша відповідь. Другому ні, у 6-му, мені здається. Подождіть. Кажу, я 12-й, то вже пізно. Да, 2006-й. Я вас вітаю, це правильна відповідь. Ну. Ура, дівчата! Надія, розкажіть, будь ласка, що це була програма якась, чи що це було? Так, у 2006 році мене запросили на СТБ. Мені було цікаво, це був мій перший досвід в якості телеведучої. Звісно, мені було дуже цікаво спробувати себе в іншому напрямі. Поскольку я вот в этом плане очень тоже азартна. Я люблю себя пробовать в разных направлениях. Вот, поэтому я с удовольствием начала работать. И я вас вітаю, 1 балл у вас уже є. Добре. Блін, уже. Запитання для брюнеток. Яких тварин Оля Полякова почала розводити після народження доньки Маші? Та ну, це всі знають! Ну, це дуже інформація відома, тому що я думаю, що тільки глухий і сліпий в цій країні не знає, що в мене є кози. Як звати ваших кіз? Їх 70 штучок. Назови всіх. Варіанти відповіді наступні. Кози, коти або капібари. Кабас! 3-4! Кабаси! Такий кабас. Кози. І ето... Правильно! Ну, не знати про кіз Полякової неможливо. Вона сама розтренділа всій країні, що в неї повна хата кіз. Тобто це її вона. Вона мене угощала як-то сиром. Но она и утки, утка меня угощала. Поэтому я, хотя там утки, по-моему, не было, я бы тогда не сказала. 1-1. Наступне питання. Поїхали. Найбільший улов Даші Остаф'євої, який вона спіймала на силіконову наживку. Так. Короб 9,5 кілограмів. Силіконова не може короб. Барабулька 1,5 кілограма. Так. Або Даша ніколи не рибалила. Де Даша, а де рибалка?
я завжди включаю логіку. Не дивлячись на свій колір волосся, я жінка дуже розсудлива. Так, вона рибалить. На силиконову наживку можна піймати тільки хищника. Барабулька – хищник, а карп – нет. Значить, барабулька. Мне было очень смешно, потому что Полякова тоже рыбачка. Она говорит, нет, на силикон карпа нет. Это прям вот бальзам на душу. Барабулька. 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 Наверное. Добре. Облески! Це неправильна відповідь. Про силикову карпа. Ти не представляешь. Карп – это хищник. Я рассказываю. Так, рассказывайте, будь ласка. Это самый выдающийся случай в моем опыте рыбалки. Забрасываю на хищника. Мы пришли за щукой. Моя логика меня подвела. Мы пришли за щукой. Но ты правильно мыслила. Я забрасываю, и я его не забагрила, не случайно поймала. Он придурок съел. Извиняюсь, у меня просто эмоции, когда рыбалка. Он придурок съел силиконовую наживку. 9,8 килограмм. Это мой самый большой улов. Когда я его тащила, рыбаки все просто сели на попу. Если от пола, вот такая. Не видно. Ну, конечно, я покажу вот так или на камеру вот так. Рыбаки поймут. Рыбалка появилась в моей жизни кармически. Я родилась в семье рыбаков и железнодорожников. И у меня было два пути. Выбрать путь рыбаков и железнодорожников. А так как поезда... Самые поездатые достали меня. Мы жили настолько рядом с железной дорогой, что когда поезд проходит в серванте, вся посуда стучит, меня этот звук раздражал. То на рыбалку я уезжала с дедушкой медитировать. Брюнетки, увага! З якого віку Аліна Гросу працює на професійній сцені? З 4 років, з 7 років або ж з 5 років? И это правильно! Насправді це було не складно, тому що я пам'ятаю Аліну зовсім маленькою, її кучер, її бджілку чи тарара. І насправді це просто запитання. Давайте наступне запитання. Наступне питання. Добре, поїхали. Де, окрім України, Оля Цибульська вела телевізійну програму. Оля вела ранкові новини на BBC в Вашингтоні. Ні. Оля вела розважальний проєкт на телебаченні Угорщини у Будапешті. Або взагалі не працювала за кордоном на телебаченні. Угорщина. Чому Угорщина? Я впевнена в цьому. Оля, скажіть нам, будь ласка, це правильно? Уже танцем уже все ответил. Ура! Так, це було в Будапешті. Я вела розважальне шоу для України. Потрібно було вгадати слово і виграти гроші. І я звільнилася з цієї програми, тому що в мене двічі в ефірі стався джекпот, і люди з моїх рук забрали дуже велику суму. Наступне запитання для брюнеток. Скільки татуювання має Таяна? Капець. 3, бо це улюблена цифра Таяни. 33. І ще кілька зробить, бо дуже полюбляє тату. Ховай. Або ж всього 13. І кожна з них вплинула на долю Таяни. Давай. Колись у бізнесі тріпалася, що Таяни 8, але потім вона собі ще там доколола декілька татуювань. І це правильно. Таня, 13! Де у неї 13 штук, блін, Таяна? Где? Созвучно! У мене їх 13. Але оскільки я люблю дуже маленькі татуювання, щоб вони були розкидані по тілу, і вони в мене всі, в принципі, зі значенням. Тобто це не просто татуювання, яке мені сподобався малюнок, і я його там собі набила. Тобто в мене кожне татуювання, воно несло якусь інформацію в собі і є дуже важливим для мене. Але найперше татуювання – це на руці лав.
і сердечко, і перша буква імені батька мого сина, от, Єгор. І в нього теж таке саме татуювання. Дівчата, наступне питання до вас. Як називається бренд дизайнерського одягу, який Надія представила у 2016 році в Києві? Maker by Maker, Maker for You, Надія Maker. Maker by Maker. Це правильна відповідь. Справедливість є. Брюнетки, скажіть, чого більше на рахунку Аліни Гросу? Музичних альбомів чи ролей в серіалах та кіно? Перший варіант – музичних альбомів більше, ніж ролей. Другий – більше акторських ролей, ніж альбомів. Та третій варіант – от станом на зараз порівну. Рівно 15 альбомів і 15 ролей. Третій. Вона співає з самого початку. Повір мені, третій. Вона співає з самого початку, і вона дуже багато знімається. Третій. Даша, порівню. Третій. Порівню. Ти прям порівню. Знаєш, так? Третій. Порівню. Це десь недавно мількнуло. Я це... Порівню. Третій варіант. Порівню. І це неправильно. Ура! Фільмів вже більше. Серйозно? І мені прям стало приємно, тому що дійсно я співаю я дуже довго. Якщо чесно, мені страшно, як довго я співаю. От. Але вийшло так, що альбомів у мене 7, недавно, нещодавно вийшов 7, а фільмів біля 20. Цікаво, скільки альбомів Ірини Білик? Мені здається, що у Хрещеної Аліни Гросу менше альбомів, ніж Аліни. Цікаво, чи не муляється в сімейним стосунком ніяким чином? Так, наступне питання. До вас, команда червоних. Як звати двох собак, які підіймають Дашу щоранку о 6-й годині на прогулянку? Коза. Чичі-коталу. Так. Рольс-Ройс та бікіні. Або немає в Даші собак. Чичіко та Луна. Не Чичіко, а Чичіко. Чичіко та перше, Луна. Перше, перше. Я підписана на інстаграм Дашки Астафівої. Даш, це правильна відповідь? Та, звісно, правильно, бо це знає весь світ. Я йду по парку, з Чичіко фотографіруються вмісто мене. Ой, це ж така собака, як у Даші Астафівої. Да, говорю, фоткайтесь, пожалуйста. Брюнетки, ви готові? Так! Да. Тож скажіть, яка ціна найдорожчого сценічного головного убору Олі Полякової? Примера варіанти. Ну? 10 тисяч доларів? Секунда. 8 тисяч? Або ж 16 тисяч доларів? Я думаю, що... Дівочки, я вже... Зараз карантин, трохи скидки, все. Ні, ну вона ж могла в лучші времена, понімаєш? Тож ваша відповідь, дівчата? Не знаю. 8. І це... неправильно. 16, мабуть. 16. 10. 10? Я говорила 10. Я думала 16. Я не знаю, там 50 тисяч камінців от Зваровські. І срібні. І сльози бивших. І сльози бивших, да. Я думала, що Оля Полякова стринділа, тому що я знаю прайси. Ми шили повністю індійські костюми, теж розшиті дорогоцінним камінням і з дорогоцінним металом, і це коштувало не 10. Так що не 10. Притринділа, я думаю, що 8, але для картинки сказала 10. Всі ми добре знаємо, що Оля Цибульська – співачка, телеведуча, авторка пісень. Але чи знали ви, що Оля ще провела рекордну кількість весільних церемоній? Так, так. Да. Ми знаємо про це. Це правильна відповідь. Та ні. А на її рахунку скільки так. церемоній? 300, 400 або понад 600? Понад 600! 600. Вона так. завжди це говорить. Так. Я веду всі свадьби міра. Оля, це правда? Перед початком локдауну я зупинилась на цифрі 743 весілля. Ти моя киця! Боже, Оля!
Моренас. Дівчата, скажіть, перед яким папою випала честь виступати 16-річній Таяні? Я знаю. Френте аль папа. Перед батьком свого майбутнього чоловіка. Перед актором Джудом Лоу, який зіграв головну роль в серіалі «Молодий папа», або ж перед папою римським Іоанном Павлом ІІ. Іоанн Павло ІІ, тому що я писала хіт-парад про артистів, я читала про Таню цю новину, я знаю, що це був Іоанн. Є то правильно. Ура! Мені було 15 років, і я тоді співала в гурті «Pretenders». У нас була студія вокальна, і нас запросили виступати до Львова саме перед папою. І ми співали дуже красиву пісню, його вітали у Львові, в Україні. Клас! Клас! У блондинок 5 правильних відповідей, у брюнеток лише 4. Тому, так. О, Боже, клас! Ми забираємо ці прекрасні, прекрасні сковорідки, каструлі, ложки і ножики. І маємо змогу приготувати фантастичний борщ. Нам дісталися оці ножиці для манікюру, нам дісталася пательня з вирізаним дном, якась незрозуміла каструля і якісь поламані ложки. Ну це як в студентські роки. Але ж ми давно вже не студентські, ми дівчата 30+. На приготування страви у двох команд буде 45 хвилин. Час пішов! Так, ідіть, а, каструля за продуктами. Каструля все є. Картошка. Шампіньйони брати? Да. Мені не подобається м'ясо у борщі. Мені воно там зайве. Мені зайва оця текстура. Це свіжий овочевий продукт, борщ, страва, овочева. Ми, в мене вже 15 років вдома тільки веганський борщ. Скільки помідорок, Оль? Не треба, паста є. Паста, все. Ми готували з куркою. В принципі, розподілили між собою завдання. Даша взяла ініціативу на себе, вона говорить, я буду іскати, а ви йдіть там, беріть всі інгредієнти. Потому что, видимо, она когда увидела, что там маникюрные ножницы, она поняла, что лучше я буду искать фасоль. Я как этот, как маньяк какой-то. Первое, что мне пришло на ум, потарахтеть. Фасоль, мне кажется, будет слышно. Там слышно, что были консервы с тунцом, наверное, с мясом. И когда я открыла две банки горошка, я подумала, блин, числа же стоят одинаково. Я нашла банку с другим числом сверху. Какой-то. Это ж фасоль. Да, фасоль, я нашла! Ляковишна. Молодцы. Так, а мне что делать? Давай, давай, мясо, мясо. А как мясо кидай туда? Поставила на максимально? Да. Я, конечно, когда еще увидела, что кастрюля, она с дырками. То есть там, ну, как бы вот половина кастрюли и немножко вот как бы ниже половины, там эти дырки. Там дырка? Где, в кастрюле? Да. Поэтому тут совсем немножко получится. Я даже, наверное, одну возьму, сюда кину. Я чистила буряк. По-перше, він не такий був твердий, як ми любимо дівчата. І це було дійсно непросто. Я чистила картоплю. Зелень нарізати ножицями було ок. Чесник нарізати так само. Ні, звісно, от ці ігри для взрослих з ножницями. Манікюру хана. Вот так сделай, как не, я... Сейчас, подожди. Надя, ну это... Я все сделала, я все уже делаю. Я борщ сто лет не готовила. Да, я готовлю его постоянно. Пеор конгунто. Дмитре, як ви вважаєте, хто сьогодні переможе? Екторе, це дуже складне питання. Розумієте, тому що сьогодні тут є Полякова. Да. А я знаю Олю. Вона, да, ну, завжди хоче перемагати. Розумієте? Ну, вона дуже вкусно готовить. Вона вкусно готовить.
Так, це ми записали, Гектор, а тепер... А зараз скажіть правду. Але ж команда синіх, я бачу, що всі дівчата ну, добре розуміють, що треба робити. Тому у нас сьогодні обидві команди ну, мають шанс на перемогу. Вари, вари воду. Вари воду. Ми все робили разом. У нас був час, ми розуміли, що веганський борщ приготувати за 45 хвилин – це, маючи нормальні ножі, ми не ганяли, не кричали, не потіли, а нормально, творчо підійшли, спокійненько почистили картоплю, посмажили це все, зробили зажарочку і могли ще експериментувати. Давай. Головне ще, щоб смачно було. Я оце знайшла цю прекрасну папріку підкопчену. Диви, що я хочу додати папрічу до паприки. Это я люблю. Правда, это буде хорошо, скажи. Червона паприка, супер, давай. І це, знаєш, підкопчену. Тепер з копченою паприкою. Правда. А знаєте, у вас виходить такий смак, неначе ви на дровах готуєте. Дуже смачно. Супер. Я сподіваюся, що мені вдасться скуштувати ваш веганський борщ. Тому нехай він буде дуже смачним. Успіху вам. Давай уже смішувати. Ти робиш зажарку? Робиш зажарку чи ні? Ну я вдома не зажарю. Так, а нам не в чим робити її? Да, нам просто тупо не в чим робити. Ми використали сковорідку пательню в якості кришки для кастрюлі. Ми вирішили, що в нас не буде після борщу печії, ми нічого засмажувати не будемо. І я, як людина, яка за півтора місяці схудла на 15 кілограмів, вам кажу, що засмажувати нічого не треба. Набагато корисніше. Здравствуйте! Здравствуйте! Все клас! Я перепрошую, це ви до мене таке сказали? Это я сказала, как у нас дела. Насправді я бачу, що у вас все добре. Все працює, все готується. Чудово. Все клас. Да. Супер. Супер. Скажіть, а як там у вас справи з каструлею? Чи є якісь проблеми з нею? Ні, взагалі ніяких проблем. Взагалі все бомба. Я сразу поняла, что мы проиграем. Это однозначно. Не может быть в такой посуде вкусно приготовлена еда. Не может быть, это однозначно. Ну, як знати. Он у червоних все є, і я навіть скуштував трохи. Та по секрету скажу, все ж, думаю, у вас вийде смачніше. Сейчас, да. Да? Ай, чому ти трогав мой попа? Окей. Пока-пока. Пока-пока. Так. Боже, в нас навіть є час поприбирати. Нащо ти це робиш? Щоб грибочки були красивенькі. Ну, хорош. Гриби смажила, і нарізала гриби, і додавала спеції, і Оля додавала, і ми це все куштували, і там радилися, чи більше дати лимону, чи менше дати лимону, чого не вистачає. Ну, тобто така дуже була класна командна робота. Кажуть, що якщо додати трішки алкоголю, трішки водки в сам борщ, розкривається. Це росіяни так придумали. Які росіяни? На самогонку люди. Самогонку, вибачаюсь. Боже, я так знаю, що там. І сьогодні ми реально себе відчували, знаєте, кажуть, що деколи там от три хазяйки чи там дві хазяйки навіть на кухні, це погано, вони не можуть вжитися. Сьогодні ми зрозуміли, що це можливо. Боже, дівчата, ми українки настоящі. Я казала, що я борщ готую. Ще, Боже, я буду тільки такий готувати. Скажи. Слухайте, алкоголь точно додати не будемо туди? Ні, не треба ні в якому разі. Ти що, він зараз настоїться, що 15 хвилин його вже треба виключати, він вже зварився. Давай. Пересолили. Що, соленый сильно? Та подожди, ми ще воду ще додавати будемо. У нас ще... Та ще ж сметану, кинете пасту, кинете фасолю. Вот это, потом это. І цибулю в самому кінці, коли вже ще потушили. Не, подожди, вот это брось ложку. Хорошо, пожалуйста. Можно я открою? Спасибо. Просто не открою. Не злись, просто все я не злюсь, а просто ты не нервничай. Самое сложное это было готовить вместе. Блин, я ненавижу, когда мешаются.
Надо было... Нет, подожди, подожди, не так, подожди. Постой, вот так, постой. А уже все. Постой, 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 постой. Потому что девочки такие, а давайте это добавим. И не давайте добавим, а уже добавили, а давайте это добавим. А давайте это добавим. Перетереть вот так. А то оно целым куском идет. Так это круто, пусть будет. Ну, пожалуйста, блин, ну, честно. Ну, у нас такой суп уже, понимаешь? У нас такой борщ. Я тебе говорю. Ой, не переживай. Короче, не мой это борщ. Что такое? Мася, мы резали маникюрными ножницами все, ни одного ножа, прикинь. Давайте мы ему что-то дадим, у меня все. Есть зажарка. У нас просто залишилась зажарка лишня. Вона в нас залишилася, я стою і їм, і бачу, що дівчата там мучаються. Думаю, боже, що ж я її їм? Треба ж дівчатам допомогти. От нашого стола, вашого стола. Пусть буде. Спасибо. Да, візьміть, спасибо, беремо, да, беремо. Не надо. Так мелко порізано. Давайте зажарку викинемо. Не надо, Оля, чого? Не надо. Оль. Він буде Оль. Червоніший тоді. Не надо, бо нас заштрафують, отвечаю тебе. Це такий сок, я думаю. Все равно борщик получился вкусный. Осталась одна минута. Давай красиво нальем, подожди. Давай, яку? Чекай, ну, я сейчас возьму так. А у нас прекрасный борщ, у нас просто божественный, найкращий борщ у світі, який вийшов, зважаючи на те, що було 45 хвилин тільки для готовки, зважаючи на те, що було три різних жінки, які, в принципі, могли працювати як лебідь, рак і щука в різні боки. Я дай сюда, я возьму. Сильно много не наливай, подожди. Подожди, вот подожди, подожди. Все, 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 хватит. Все. Ну все, разварилось. Ничего, где разварилось? Вот ну, покажи все, мне, что разварилось, блин. Ну перестань. Все, все, все. То есть из всего, из предлагаемых обстоятельств, я считаю, что мы идеально все положили. Главное, чтобы сейчас никто, например, Эктор не подавился. 5, 4, 3, 2. Одна секунда, стоп, час вийшов. Я хочу виграти. Настав час куштувати наші страви. Ми дуже нервували, ми дуже старалися, але я дуже надіюся, що наша страва буде найкращою. Команда синіх, будь ласка, підходьте з вашим борщем. Дімо, що скажете про борщ? Я хочу нагадати, що вам треба було приготувати курячі стегна, але це борщ, так, Ектор? Ага. Борщ, так іди сюди. Привіт. Я зараз застину вкусу. Слухайте, ну я хочу вам сказати, ну, смачно. Нормальний борщ. Ну, він не нормальний. Він що? Смачний. Да. Смачний. Ну, що таке нормальний? Є що таке нормальна тихо, страва? Тихо. Ні, мені смачно. Мені ж подобається, що борщ не пересолений і за спеціями все так, як має бути. Але все ж вам варто було використати засмажку. Адже борщ без засмажки – це не борщ. Не вистачає бурякового інтенсивного кольору. Дякую. Я з гідністю почала нести нашу страву до Ектора, до хлопців. Колір такий, як треба, і це одразу має привабливий вигляд. Разом з тим, мені подобається, що ви вирішили ризикнути і приготувати веганський борщ, який до того ж вийшов дуже смачним і навіть наваристим. Дімо, а ви що скажете? А там немає м'яса? Ні. Слухайте, навіть не помітив. Я вам хочу сказати, що я відчув паприку, про яку ви казали, і в мене повне відчуття, що там м'ясо є. Угу.
Це круто, Ектор. Mm. Це, по-перше, смачно, а по-друге, це економно. Економно. Якщо м'яса немає, додали паприки, і м'ясо є. Якщо я дуже хвилювалася перших два конкурси, в третьому я була впевнена, що ми виграємо. Тому що у дівчат був дуже-дуже такий рідкий борщ. Сьогодні обидві команди виклалися на максимум. Та все ж мені більше до вподоби борщ, який має насичений смак, яскравий колір. Колір бриллянти. І такий борщ вийшов. Команда. Червоний. Давайте виграє та команда, в кого більший бюст. В нашій команді він більший. Я в тренді 2021-го, в мене маленький, але якщо взяти Дашу і Надю, то ми точно виграли. Вітаємо команду червоних! А я хочу подякувати... Дайте я до вас... Дякую. Вітаємо, Оль. Вітаємо. Дякую вам. Боже, яке щастя, що ми перемогли. Це дурня. Я маю на увазі в сенсі того, що це ж не важливо, так? Але я не знаю, чому для нас було це так важливо. Тому, можливо, ми десь вели себе дуркувато, десь, може, трошки істерично. Але все це задля того, щоб виграти. Тому що я, коли впрягаюся в змагання, зі мною щось робиться. Мені треба виграти конче. Дівчатки, я всіх офіційно, дивіться. Запрошую на паелі. Дивіться, я всіх офіційно запрошую до себе на дачу. У цій великій пательні я приготую паелью з чотирьох видів м'яса із морепродуктами. І я вас всіх запрошую до мене на паелью. Ой, ви знаєте, мені дуже все сподобалося. Це було настільки весело, я ніколи не могла подумати, що готувати може бути так весело і так хвилююче. Побачите, що у бізнес на кухні є можливість не кожного разу. Видно, звідки у кого ростуть руки. І виясняється, що ми насправді вміємо тримати не тільки мікрофон. Сьогодні білявки довели, що про них не казали, та готують вони краще за брюнеток. Та насправді ідея в тому, щоб гарно провести час та поготувати разом смачно і з душі. Тому дякуємо за ваш час і в будь-якому випадку вітаємо обидві команди. Ви круті! Дякуємо вам! Спасибо большое! Було класно і весело, спасибі! До зустрічі, друзі, на паелі у Олі! А що, правда можна її забирати? Ну, да. Реально її можна забирати? Ну, а як? Это, да? Ну, да. Слухайте, ну, раз така вечеринка, можна у вас кришечки такі? Коли виробник піклується про свіжість продукції, то й господині, як правило, спокійні за безпеку майбутньої страви. Спонсор показу – торговельна марка «Пан Курчак». Пан Курчак з турботою спеціально для тебе.